Ферел Горзес. Здичавілі коні. Он вони пасуться, живуть в дикій природі. Привикли вже до цієї. Он сніг собі достають їжу з-під снігу. От, як бізони. Народжуються в снігу. Ну, довга в них грива така недоглянута. Дуже цікаво. Приїхали з Європи їхні предки. От вони шукають істочки так. Голови в сніг і копитами вибивають. Гей! Ви вибиваєте каву.